Цього літа якісь надто активні бджоли. Принаймні за два тижні ми вже вдруге розповідаємо про бджолиний рій, що оселяється на житловому будинку. Цього разу мова піде про диких бджіл, яких виявили мешканці вулиці Молдогвардійської в Самарському районі Дніпра. Налякані мешканці зателефонували надзвичайникам. На місце прибув підрозділ аварійно-рятувальної частини загону спеціального призначення. Рій оселився на висоті 4 метри. Тож довелося застосувати автодрабину. І шансовий інструмент. Рій обережно зняли, перемістили в діжку та відвезли за місто, відпустили на волю. З диким роєм впоралися четверо рятувальників.